Всім привіт. Отакий зарядний пристрій. Так, шпарить він, заявлено 20 ампер, але робить він на 15 до 16 ампер видає. Ось так заряджає мою літій-залізо-фосфатну батарейку. Прийшов отакий зарядний пристрій. Smart Charger HTRC з AliExpress. 12 вольт і 24 вольти заряджає. Давайте ще розглянемо, що там всередині. Так, відкриваємо. До речі, прийшов зарядний пристрій дуже швидко. Менш ніж за тиждень. Тільки замовив, вже прийшов. Так, це мережа. Провода. Дивіться. На вигляд так немало, як зазвичай роблять. Так. Помірюю приблизно. Один, два. Та тут 3 метри проводу. Так, клємки теж нормальні. А, ну, тоненькі. Не знаю, мабуть, достатньо їх. Ну, теж так, не коротка. Довше, ніж Вікрона, принаймні, який в мене був. Так. Швиденько глянемо, значить, що у нас тут. Значить, сам зарядничок, ну, можу сказати, що він легенький все-таки. Ну, грамів 300, це оце. Кнопочка мод. Ну, давайте подивимося в інструкції, що написано. Так, ага. Перше. А, це струм. Три позиції. 5 ампер, 3 ампера. Тобто 5 для 12 вольт, 3 ампера, 24 вольти, 10 ампер для 12 вольт, 5 ампер, 24 вольта і 20 ампер для 12 вольт. Оце мені підходить, 20 ампер. Одразу ставимо. Тільки з BMS, ну зрозуміло. Мені потрібно LFPO4. 12, 24 вольта LFPO4. Може використовуватись для активації, в тому числі батареї. Так, має пам'ять, тобто він запам'ятовує, що йому виставили. Перше, підключили до мережі. Друге, виставили налаштування. Третє, режим, тобто струм, режим. І тільки потім підключили до батареї, до акумулятора. Не заряджати літієві батареї без BMS. В принципі, все зрозуміло. Так, включили мережу. Ось що бачимо. Так, струм виставлено. Ставимо режим. LFPO 4. Все, підключаємо до батарейки. Так. Значить, плюс до плюса. Так. Накручено. Мінус до мінуса. Так, от він сам увімкнувся. Подивимось на БМС-ку. Струм 15,9 ампер. Ну, іде заряд 15,9 ампер. Давайте поміряємо мультиметром. Так. DC. Так і є. Дивіться, видно. 15,9 ампер на мультиметрі. Тож БМС-ка правильно показує. Немає сенсу міряти мультиметром. Тут
струм починає знижуватись з 10 вже от 8,2 ампер. Баночки заряджені 3,5, 3,6, 3,6, 3,5. Так. Чекаю, коли ще все-таки завершиться зарядка. Дивіться. Зарядка добігає кінця. 100%. З балансуванням цього далі БМС є проблеми. Ну, я реально не бачу відбалансованих помірок. Ну, але це окрема історія про цей далі БМС. Видало дві помилки через те, що на комірці 3,7 вольта. Ну ось. Отак завершується зарядка цього зарядного пристрою. І це дуже добре, що можна не хвилюватись, ставити на ніч, заряджати CLF PO4 акумулятор, нічого з ним не станеться. Холодний, перегріву за весь час ніякого не було, ну, бо і заряджає він, це для нього мізерний струм 15 ампер. А так він завершив фул, і на цьому все. Дякую всім за увагу, всім пока.